З війни в Україні у світі стартує колосальний воєнний квест на найближчі кілька десятиліть. Їх дуже багато ліній оборони, тому це дуже складна війна, дуже тяжка війна. Так вважає військовий експерт Петро Черник. Треба думати, як дефрагментувати Росію. Бо якщо розпаду Росії не відбудеться, ми приречені жити у зоні воєнної стратегічної загрози. Я насправді буду відвертим та чесним у своїх судженнях. Із цієї війни у світі стартує колосальний військовий квест на найближчі кілька десятиліть. І я не перебільшую і не згущаю. Світ зіткнеться з великою кількістю збройних конфліктів від низької інтенсивності до, можливо, навіть великої війни. П'ята міжнародна система не може народитись в інший спосіб, як велике воєнне протиборство. А четверта, так звана Ялтинська, уже зруйнована. Єдиний висновок, який напрошується за підсумками цієї війни, і який ми зараз маємо зробити – назавжди відмовитись від пацифійської риторики. Сіві спасем парабелу. Хочеш миру – готуйся до війни. Нам не треба думати, чи буде, чи не буде наступна війна. Нам треба думати, чи до неї ми готові, та чи готові. Готові захищати своє із зброєю в руках, підкреслив військовий аналітик. Ми сьогодні очікуємо важливих рішень і заяв на зустрічі «Рамштайн». Які у вас сподівання від цієї зустрічі, на яку підтримку можна розраховувати нам з вами? Ну, і в Збройних силах, наскільки мені відомо, і взагалі українці чекають надання все ж таки більше наступальної техніки, про яку вже дуже багато говорили і говорять, це і, відповідно, бойові механізовані машини «Бредлі», це і броньовані машини «Хаммер», це і інші машини, це і артилерійські установки, це і відповідні снаряди до них, боєприпаси, це і, відповідно, перелік деяких ракет, які дозволили нам все ж таки більш глибше у тилу ворога знищувати його і пункти управління, і так само склади боєприпасів, оскільки ситуація за останні 3 місяці дещо змінилась. Противник змінив локацію своїх складів, свого тилового забезпечення, відсунув її набагато далі від лінії фронту. А якщо бути точним, то це межа за 100 кілометрів, що не дозволяє нам, наприклад, так ефективно працювати всіми відомими хаймарсами, оскільки всі ці відповідні логістичні вузли і пункти управління відсунуті на відстань, яка недопустима для хаймарс. Тому, відповідно, ми чекаємо. Люди і військовослужбовці в нас підготуються і використовують цей час для підготовки для наступальних дій. Звісно, противник використовує цей час для якихось локальних наступальних дій, для того, щоб не дозволити просуватись нам, але якщо буде відповідне устаткування надане в якості допомоги Збройним силам України, то це пришвидшить цю можливість. Пане Олександре, така активність наших міжнародних партнерів, ми пам'ятаємо і заяви в Давосі, і ухвалене вчора рішення, зокрема резолюція про створення спецтрибуналу, так, певний юридичний момент, ну і в першу чергу надання нам великої кількості зброї, це на початку року, так, це свідчить про що? Невже Росія дійсно готується до повноцінного нового наступу і в такий спосіб міжнародні партнери хочуть нас підтримати, так, і фінансово, і з військової точки зору? Чи це якась інша мета такої активності? Як ви для себе бачите? Те, що Росія готується до якихось наступальних дій, до якихось нових дій і намагається, це беззаперечно вже зрозуміло всім. Оскільки ми всі бачили там ту кількість людей, які мобілізував, але ми не бачили їхнє використання на лінії фронту. Це говорить про те, що йде накопичення, навчання і підготовка до чогось. Відповідно, ми і наші партнери, відповідно, теж мають готуватись. Тому я не виключаю, що це є, в принципі, такі підготовчі роботи щодо надання допомоги Україні у цій битві майбутньої.
різної. Про неї вже кажуть багато хто, і в принципі виправдано кажуть, оскільки ми ще не бачили використання вогнем на цих сил, які він відмобілізував за останній час. Скажіть, як ви тоді оцінюєте? Можливо, це теж частина якоїсь певної підготовки. Мабуть, ви бачили в телеграм-каналах, що в Москві встановили там панцири на дахах адмінбудівель, зокрема Міноборони Російської Федерації. Скажу нашим глядачам, що за повідомленням ЗМІ, такі установки встановили на трьох будинках. Вони знаходяться за 2-3, так, ось відео ми бачимо, чи то фото звідти. Вони знаходяться за 2-3 кілометри від Кремля. Як ви вважаєте, з чим пов'язано, пане Олександре, таке посилення протиповітряної оборони в оборони Кремля? Це, ну, мені це не здається якимось посиленням. Для того, щоб чисто з військової точки зору протистояти повітряним цілям, не обов'язково ставити установки на будівлі. Я думаю, що вони раніше стояли в інших просто місцях. Це демонстрація. В першу чергу демонстрація для свого населення. Можливо, таким чином ворог намагається змінити ситуацію щодо якості проведення мобілізації для того, щоб населення усвідомило загрози, які є, і не відносилось там якимось чином легковажно, щоб спростити собі цей рух. Ну, це чистої води демонстрація. Я не бачу в цьому якусь підвищеність ефективності там безпеки повітря, що воно якимось чином на це впливає. Тому це демонстрація, в першу чергу, для свого населення. Для нас, я думаю, що ця історія, в принципі, ніяким чином не впливає на наші спроможності і можливості. Від того, що панцире стоїть десь на даху будівлі, а не там, наприклад, біля неї, це ніяким чином не впливає. Не знаю, чи бачили ви повідомлення від Інституту вивчення війни, воно свіже, вони аналізують те, як діють зараз союзні держави, так, Росія і Білорусі. Вони говорять про те, що наступ з боку Білорусі, якщо і можливий, то він може бути більш ймовірним наприкінці цього року, тобто 2023-го. Одночасно багато експертів, які приходять до нас в ефір, і я в них запитую про як вони бачать подальші дії, так, Білорусі, вони говорять про те, що якщо і вони і долучаться повноцінно до Російської Федерації, то вони будуть брати участь в наступі, який вже, приміром, відбудеться навесні, ну точно не в кінці цього року. Як ви вважаєте, який план дій зараз у Білорусі, чи є він взагалі? Якщо ми говоримо про Білорусь як учасника в цій війні, яка має повноцінно включитись в неї, я не думаю, що ми побачимо якісь однозначні відповіді на найближчий час. Те, що я бачу і розумію, що і незаконно обраний і не сил президент Лукашенко, незаконно себе поставлячи президентом, так би сказати, Лукашенко намагається будь-яким чином не допустити історії, коли білоруські війська будуть відкрито приймати участь у війні, оскільки він прекрасно розуміє, що це пришвидшить крах його режиму і його, як, в принципі, як особистості, як політика там всередині країни. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.